Телеканал «Правда тут» продовжує стежити за справою чеченця Асламбека Амагова. Він багатодітний батько, благодійник, який допомагав захисникам України на Сході і наразі повинен доводити державі, що не злодій і має проукраїнські погляди. Адже згідно з указом президента потрапив до списку злодіїв у законі. Йдеться про застосування персональних санкцій іноземців, які пов'язані з криміналом. Але чи всі вони злодії? У справі Асламбека Амагова з'явилися нові факти – більше про це у сюжеті Асі Хазової. У травні цього року указом президента України було затверджено рішення Ради національної безпеки і оборони, за яким до бізнесмена Асламбека Амагова були застосовані санкції як до так званого злочинця в законі. Загалом злодіями в законі назвали 32 чеченців. За словами правозахисника Анвара Деркача, бізнесмен оскаржив це рішення у судах першої інстанції та апеляційному. Депортацію Амагова з України визнали незаконною. Звичайно, ця ситуація нам видалася ненормальною, і ми почали спілкуватися з адвокатом і з тими, хто знає пана Амагова особисто, і пересвідчилися, що йдеться про кричуще порушення прав людини, яка на законних підставах живе в Україні. Асламбек Амагов протягом останніх 8 років проживав в Україні і до недавнього часу працював керівником комерційного відділу одного зі столичних підприємств, що займаються продажем сільськогосподарської продукції, і допомагав землякам, які потрапили у скрутне становище. Наприклад, в Харкові один чеченець був затриманий на вимогу російської ФСБ, яка подала його до Інтерполу. І пан Амагов активно брав участь у допомозі його родині, в допомозі йому самому. Також Амагов є членом правління діаспори чеченського народу в Україні і, зокрема, опікується популяризацією традицій серед молоді. Пан Амагов є активний член діаспори, і він допомагав видавати альбом для дітей чеченських. Це альбом, в якому діти фіксують своїх предків. Це дуже важливо для збереження пам'яті про свій род, про свою країну. У мережі YouTube на каналі Кримінал Інфо з'явився ролик, в якому поставили під сумнів благодійну діяльність Асламбека Амагова. У розпорядженні телеканалу «Правда тут» є докази того, що, створюючи свій матеріал, журналісти зовсім не апелювали фактами. А перевірити меценатську діяльність Амагова, щоб створити достовірний матеріал, можна було просто звернувшись до своїх колег. Тобто до нас, або ж до адвоката Івана Ангеліна. А як же професійність і журналістська етика, панове? У зв'язку з цим я хотів би зазначити, що я особисто звернувся до цього журналіста, до цього проєкту, надав ті документи, які підтверджують факти надання меценатської благодійної діяльності моїм довірителям. Причому ця благодійна діяльність була спрямована саме на підтримку державних органів у період епідемії. Були надані медичні препарати, були надані маски, медичні халати. Адвокат Іван Ангелін розповів, що до Верховного суду надійшло пояснення від Кабінету міністрів України, де йдеться про право передавати відомості про Амагова на розгляд до Ради національної безпеки і оборони України. Проте в цих документах не було вказано конкретних фактів щодо порушень. Правозахисник каже, що розгляд може трохи затягнутися, оскільки головуючий у справі Амагова суддя подав заяву про відставку. Проте наразі час грає проти сім'ї пана Асламбека. Наразі ситуація доволі складна, оскільки Амагов Асламбек є єдиною особою, яка годує. Телеканал «Правда тут» продовжує слідкувати за справою. Ася Хазова, Ірина Гойнік, Микита Шевцов. Новини «Правда тут».